Сьогодні 21 березня. Я виїхав крутить ось в цьому лісі березовий сік. Прокрутив і тепер спустився вниз сюди покопати монет. Я знаю, що тут їх повно. Повно й пробок, повно всякої гайна. Ну такого сильного чермету тут не должно бути, бо тут пасут скот. У цьому яру і сюди прогонятись сліди корів. Полчища корів прогонили. Так що тут сміття небагато. Вон навіть журавель, чи лалека, чи цапля якась. Сіра цапля, да, прилетіла. По болоту ходить. Так, сходить зимина на полях, зазеленіла травичка, це наш ставок з гузиря. Як бачите, вон сніжка видніється, лід на ставку задержався у цьому сіре п'ятно таке. А ось знову сніг. Тут кози пасли, вівці, ось в цей ярок загонали кіз. Коли вони тут попасуться, їх на обід сюди загонили. Удобно. Яр глибокий. Ну і, звісно, тут пивасик попивали, пастушки. Рибачки тут теж гуляли. Ну, красиво. Тут заїзд є. Так же саме при посадці дерев потеряшки були. І ось вони ці потеряшки, які я сьогодні знайшов. Сьогодні накопав. Хрестик освітянський якийсь. Всім знайомий. Підгорів чи що воно там? Пуговичка, монетки. Давай, фокус. П'ятнадцять копійок, не знаю, який. Три копійки якийсь зашурений образок. Звичайний. Християнський образок з повиці. Наш такий дельвейс. Туристична була така при школі. Тургрупа дельвейс надавалася. Добре, вони облазили весь Союз. Це наші ходячки. Вон 5 копійок, чуть така вбита, різна. Часики. Вон ці часики, напевно, якісь інтересні. Це електронні. 3 копійки, якого-то там. Погнуті жади. Вогнуті якісь. 50 копійок наші. Ну і оця ось находка значима за сьогоднішній день. Що воно там? Одна копійка. Красиво видно, патина, все нормально. Всі ці находки не глибоко залягали. Сантиметрів 10 це найглибше. Ось кормушечка яка саморобна. Мідна така проволока. Так
якої вже не зустрінеш. Своєрідна. Крючки. Кріплення. Ну, як же без чермета? Без чермет, пожалуйста. Старі совєтські пробки. Це знаю, які ось. Тоже. Це пузирьок якийсь. Ну, трішки в чернету тут мало. Копійки повинні бути. От в основному я отут б'яв. По тій стороні. Отут, ось, отут теж. І наших знайшов тут кучку. Сантеповщину. У цьому лісі то я пробігав, понаходив дві копійки далі туди. І тут ще не до кінця пробігав, должно бути, щось должно бути. Тому що тут пасли віками, тут це худобу тут пасли віками. Це була, як би сказати, нейтральна територія. То панська земля по горі. Там приватний якийсь жив дядька, який називається. Ну, зараз я рук забув, як називається. Таким апаратом не шукаю. Простий. Невбиваємий китаєць, яку я бува положу на землю, прикидаю листям, щоб не тягатися з собою. Пленочку зверху, це ж корпус прикину. І по неділю лежить собі, чи в лісосмузі, чи в лісі. Він працює, як звірюка. Бо я чувствительна. Під півметра бере.